Дощі місцями сильні, а в гірських районах навіть грози. Такий прогноз погоди дають синоптики на поточний тиждень. Кажуть, найгірша ситуація очікується наступні дві доби. Найбільше дощитиме східні та центральні райони області вдень та вночі. А наприкінці тижня опади ще будуть, але вже незначні. Ще зараз не виключено випадання локально і граду. Може бути і шпалисте посилення навіть вітру до 15-20 метрів за секунду за цей період часу. В решту періоду часу, тобто починаючи вже з 23 травня і до кінця тижня, там до 25-26 травня, фактично опади будуть по території області, але вони вже будуть або слабкі, або помірні. Не варто сподіватися і на підвищення температури, а одягатися тепліше. Найближчими днями денні температури понизяться на 3-4 градуси, а нічні – на всі 5-6. Тобто в день температури повітря по всій території області, починаючи від 22 травня і до кінця тижня, очікуємо в діапазоні від 14 до 19 градусів тепла. А нічні температури повітря по всій території області ми очікуємо в межах від 8 до 13 градусів тепла. Подекуди на високогір'ї вночі температури повітря опускатимуться навіть до 5 градусів тепла. У зв'язку із сильними дощами очікується підвищення рівнів води у річках. У верхів'ях та середніх течіях Тиси вода підніметься на 0,5, 1,5 метра. А на ділянці Великий Бичків-Вилок навіть до 2,5 метрів. З початковим виходом води на заплаву. На малих водотоках можливо швидкоплинне підвищення рівнів води на 0,5, 1,5 метра. А ще формування значного схилового стоку, утворення локальних селів, на рівнині формування значного місцевого стоку.